Б'є, значить, любить. На жаль, сьогодні за цим принципом продовжують жити мільйони жінок у всьому світі, закриваючи очі на насилля з боку своєї другої половинки та страждаючи від численних синців та нервових зривів. Статистика вражає, щороку лише в Україні фіксують понад 100 тисяч випадків домашнього насильства. І кількість звернень, на жаль, стрімко зростає. Кардинально боротися із ситуацією намагаються у Херсоні. Вже півроку в місті діє проєкт «Протидія гендерно зумовленому насильству» через створення кризового центру для постраждалих від домашнього насильства. На даний час ми з вами знаходимося у приміщенні денного центру для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Саме не тільки жінок, до денного центру звертаються також і чоловіки і отримують допомогу від психолога, юриста і соціального працівника, який від Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює. В рамках цього проєкту це такий комплекс послуг Центру соціальних служб, а також проєктних працівників. Тут проводяться заходи громадських організацій різних направлень соціальних, саме з профілактики гепатиту, профілактики ВІЛ, профілактики наркоманії і тому подібне. Тому дуже добре, що ми співпрацюємо в цьому приміщенні з багатьма організаціями, не тільки громадськими, а також і з управліннями та структурними підрозділами міської ради. У кризовому центрі жінка разом із дітьми може перебувати до 90 діб. Цей термін є умовним та залежить виключно від ситуації. За цей час постраждалі проходять реабілітацію та соціалізацію. У цьому допомагають спеціалісти, соціальні працівники, медики, юристи та психологи. Ініціатори проєкту переконані, жінки мають усвідомити, звернутися до кризового центру – це зробити крок до нового життя. Перебування в ньому абсолютно безкоштовне. До денного центру звертається більш широке коло осіб. Це не тільки жінки, які страждають в управі від фізичного виду насильства домашнього, також є психологічне насильство, яке не менш страшне, бо може призвести і до самогубств, як дітей. Цю статистику не збирають, на жаль, але це дуже розповсюджене явище, коли жертва замовчує свої страждання, замовчує свої проблеми, їй немає до кого звернутися, немає близького оточення, бо агресор, як правило, відрізає всі соціальні зв'язки у жертви. І тому жертва, жінка чи чоловік, носить в собі всі ці страждання і немає виплеску, відповідно, може призвести до печальних наслідків. Є кризовий центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Це приміщення знаходиться за секретною адресою у зв'язку з тим, що ми намагаємося убезпечити наших клієнтів від їх агресорів. Завдяки нашим донорам фонду ООН у галузі народонаселення створено всі необхідні умови для комфортного проживання наших клієнтів. Ми забезпечуємо необхідними продуктами харчування. Жінки готують безпосередньо собі самі. Однак ми виділяємо продукти. Вони забезпечуються засобами особистої гігієни, побутової хімії, всім необхідним. Там є техніка, є меблі. Безпосередньо кризовий центр працює з березня, а денний центр працює з лютого. І в рамках роботи денного центру надано на сьогоднішній день 93 особам допомогу, в рамках кризового центру 27 особам. Такий кризовий центр перший в Херсоні. Гроші на цей проєкт виділили міжнародні організації. Активно співпрацює центр із поліцією області. У свою чергу правоохоронці зазначають, про це не можна мовчати. Проте за статистикою менше 23% постраждалих звертаються за допомогою. Адже доволі тривалий час в Україні ставлення до домашнього насильства залишало
здавалося суто домашнім, а суспільство переважно закривало очі. Мовляв, не варто пхати носа у чужу сім'ю. Проте нині у співпраці із небайдужими людьми, постраждалим від насилля, стає легше боротися із проблемою. За 8 місяців поточного року до органів та підрозділів поліції надійшло біля 3000 повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством, за якими складено 2750 адміністративних протоколів за статтею 173 зі значком 2 скоєння домашнього насильства. Всього працівниками поліції винесено 76 тимчасових заборонних приписів. Всього у нас на сьогодні на обліку перебуває 2754 особи, з яких 2111 чоловіків та 155 жінок, 4 неповнолітніх особи. Ми постійно взаємодіємо з кризовими центрами, центрами надання допомоги постраждалим насильством від насильства. А саме, у кожного поліцейського в нас є мобільний телефон мобільної бригади, і у разі необхідності він телефонує бригаді, яка забирає до себе жертву, а потім вже мобільна бригада влаштовує жертву у кризовий центр. Зазвичай люди, які зазнають домашнього насильства, не розуміють, що зіткнулися із ним. У суспільстві існує думка, що насильством слід вважати лише фізичні вияви агресії. Проте існує декілька його різновидів. Психологічне, яке може проявлятися у тому, що людина принижує та маніпулює вами, зневажає та ігнорує ваші бажання. Коли ж вас обмежують у доступі до грошей чи забороняють використовувати ваші кошти так, як ви вважаєте за потрібне, це можна вважати економічним насильством. Якщо вас гвалтують або примушують до небажаних сексуальних контактів, то це приклад сексуального насильства. Фізичне насильство проявляється в побиттях, обмеженні вашої свободи, коли вас не випускають із дому або навпаки не впускають туди. Тож пам'ятайте, якщо б'є, це не любить. Якщо б'є, це значить стаття.